Іван Дем'янов в селі Ільківка Вінницького району мешкає 60 років. З них 27, розповідає чоловік, спостерігає за спорудженням школи. Тривалий час будівництво було заморожено. Коли вона залежувалася тут фундамент цей, я був тут теж охранником. Ми, щоб не дивилися за нею, то тут вже ви самі розумієте. Зараз більш-менш, якби кошти виділяли, то її, я так думаю, що за 2 роки, то вже діти б сюди, напевно, пішли б в школу. Нині частина ільківських учнів щодня добирається до Вінниці або до сусідніх сіл. Решта навчається в місцевій школі. Ми живемо в 21 столітті, люди добрі. А школа з 33-го року, то в те время могли построїти, а зараз що, не можна школу построїти? Можна, тільки треба захотіти. І в нас тут в окружності широка гребля їздить десь в Нікрасово, наші десь в агрономічне. А чого, як вона вже 30 років стоїть, ну не 30, 27 стоїть. То за 27 років отако цією одною долонію можна вже їй було б щось зробити її. На відновлення робіт минулоріч з держбюджету надійшло майже 3 мільйони гривень. Втім, за рік повністю суму так і не використали. За словами Ільківської сільської голови Тетяни Петровської, загальмувала процес підрядна організація. До цієї організації було багато питань. Тому що договір оренди був заключений з відділом освіти, так як вона на балансі відділу освіти. Виникало ряд питань, вони не вкладали свої певні строки, там були якісь певні порушення. Технагляд мав якісь до них теж заперечення. І от було прийнято рішення розірвати з ним договір оренди з цією підрядною організацією. Ну, а оскільки розірваний договір оренди, потрібно було йти новою процедурою. І знову ж таки пішли на Прозору, поки визначилася організація, почекали терміни на оскарження. Усіх запланованих робіт підрядник не виконав, втім частину коштів витратив. Вспів опрацювати більше мільйона гривень, зробив відсотків 60 фасада, кришу. Ми не знали, що буде проблема з тим забудовником, який неякісно, чесно кажучи, ці вікна не дуже якісні. Підрядна організація порушила усі терміни виконання робіт, щоб було складено відповідний акт. Крім того, ті роботи, які були ним виконані, вони не відповідали усім нормам, про що засвідчив технагляд і склав відповідний акт. Нині за будівельні роботи у школі взялась вже інша підрядна організація. Після попереднього замовника нам ми змушені доробляти частину фасаду, яку він не закінчив. Відсотків на 40 він зробив фасадні роботи. І по даху закінчення це монтування всіх прийомів встановлення скляних конструкцій як на даху слухових вікон, так і в самому приміщенні. Від сьогодні ремонтна бригада почала роботи. Зараз починаємо монтаж мінвати. Наступний крок буде укріплення, потім будемо армірувати сіткою фасадною і клеєм. І тоді вже будемо курцувати, і вже кінцева робота. Третя буде кроєт або барашок, щоб був гарний вигляд. Двоповерхова школа площею більш ніж 2,5 тисячі квадратних метрів розрахована на майже 140 учнів. Наразі в Ільківській школі ремонтні роботи виконані на 10%. До кінця року тут планують повністю утеплити фасад. Аби взятись за внутрішні роботи, новий підрядник чекає надходження грошей. Загалом школу планують добудувати до 2020 року. На це необхідно близько 30 мільйонів гривень. Вікторія Гетьман, Валерій Черкашин. Новини.